Ви на каналі Діма Руф. Ми сьогодні будемо знімати відео, як зробити щоб пекти м'ясо. І так ми робимо, беремо ножик. Всім привіт, Владик. Це Влад Лайкер. Ми сьогодні будемо отак прорізати. Я вже почалася. Отак вирізати квадратик, я зараз покажу. Коли я виріжу, я поставлю. Отак як-то я вирізаю. Зараз ми будемо загибати ці кончики, щоб ними, коли ви будете класти дрова туди, підпалювати, смажити м'ясо таке, то ми тут, щоб воно було легко вам класти, щоб не порізалося. Так, і дай наш штучок. Ні, треба його загибати. Я чуть не порізався, може і порізався. Стій. Так, отак можна. Отак є. І отак можна. Тобі отак можна. Так, зараз зроблю, це дуже довго. Ось ми зробили, загнули вже тут краєчки з цієї сторони. І тепер ми будемо, отут робити дирку. Отпишите дырку. Отверстие.